потихеньку. Ой. Не дуже багато, не дуже. По чуть-чуть. Ось дивися. Разом поруються у своїй садибі біля бананів, лимонів та гранатів. Нині на вихованні родини Попових двоє дітей. А загалом же, каже пані Ірина, прихистили вже понад 30 малечі. Я дуже люблю дітей, завжди знаходжу спільну мову з ними. От. І діти йдуть самі до мене. Опікуються тими, хто потрапив у складні життєві історії з 2018-го. Тоді під патронат взяли четверо діток. Найменшому був рік і місяць, найстарший – 7 років. Ходила до школи дівчинка, вона не вміла читати. Ну і нам прийшлося, бо вже вона другий клас, а букви вона не знала. Да, і так, як вже вирішували, що її десь в інтернат, що вона не тягне програму тої шкільної, ми взялися допомогти і разом із класним керівником витягнули, вивчили букви. От нас вона пішла, вже читала книжки. Да. Досягнення малечі, навіть найменші, це саме те, що й мотивувало продовжувати, додає подружжя. Попри те, що не завжди було легко. Ми їм пояснюємо, як якісь там вчинки, як попадали, в нас були, що діти курили. Бували таких, і це не один випадок, це вже йдуть такі, розказували, проводили бесіди, пояснювали, показували, що в нас такого, в нас в сім'ї ніхто не курить. У нас були такі випадки, що батьки навіть самі купляли сигарети. Проговоримо з ними їхні проблеми, вони нам іноді діляться, іноді пізніше. Да, проходить час. Проходить час і тоді теж все одно діляться з нами проблемами. Питаємося якось обоюдно рішати. А ще, кажуть, хочуть кожному показати, що таке справжнє дитинство. Їздимо в зоопарк, в парк ходимо, в кафе можемо поїхати, купляємо для них усе. Більше всі такі, щоб розважання, щоб діти не чували. Що вони ущемлені тут. Є такі діти, що навіть якби ті, що на позбавлення, вони навіть, а не можна, питають, чи ми би хотіли остатися в такій родині. В цій родині. Ми ж не тільки самі живемо, з нами ще живуть і наші діти. Вже в наших дітей, це все внучка, а то ще син живе, так що в нас велика родина. От і діти дуже якось усі для дітей кажуть, їм це нравиться, цей приклад. Олександр у цій родині понад рік. Після патронатного виховання хлопця тут залишили під опіку. Нравиться, непогано. Набагато краще, ніж в старій сім'ї було, в рідній. Так, все нормально. Було поначалу дуже важко привикнути, тут в неї дисципліна, оце, в них порядок. Нині Сашко навчається на тракториста та, говорить, призвичаються до дорослого життя. Мусор вивозимо іноді, прибираємо. В хаті іноді стараюся все ж таки до кухні дориватися. Стараюся, коли готовлять, і картошки начистить, і те зробить, і салат покришить. Завжди стараюся допомагати, ніколи не оставатися в стороні. А ось семирічна Катя найбільше тішиться розвагам на вулиці. Я гуляю тут в пісочниці. В доміку була один раз, гуляла. Що, кожен день на обід борщ. Половину дітей, яких виховали протягом 5 років, влаштували у дитбудинки чи прийомні сім'ї. Інші ж повернулися до своїх біологічних батьків. Утім, зв'язок з ними не втрачають і досі. Їздимо до них, спілкуємося, зустрічаємо. Вони до нас дзвонять, приходять у гості. Так само, що з батьками підтримуємо контакт, що із ДБСТ, де діти влаштовані, з прийомною. То, що не вистачає, так, таке є. Єсть. Але тоді в нас стараються, щоб довго ми оцей підшукують і слідуючі, в принципі. Але ми це розуміємо, це робота, ми повинні допомогти іншим дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Родина Попових – єдина патронатна сім'я в Золотоніській громаді, тож вони на вагу золота. Розповідає начальниця тамтешньої служби у справах дітей Ніна Засенко. На жаль, більше бажаючих на навчання і на створення патронатної родини в нас немає. Не було жодної родини, яка б виявила бажання. Тому що це надзвичайно складна робота. Зазвичай родини прив'язуються до дітей, важко їх відпускати від себе. Важко працювати з біологічними родинами. Зазвичай це неблагополучні сім'ї, які мають багато проблем і фінансових, і
психологічних, і залежність від вживання алкоголю, і інших там проблем. Тому це досить складний такий процес. Тетяна Недбайло, Федір Куцаба, Суспільне новини, Черкаси.